Показувати обличчя та називати своє ім'я постраждала не хоче. Каже, ошукали її тиждень тому. Коли жінка поверталася з роботи, їй зателефонувала нібито працівниця банку і запропонувала збільшити ліміт картки та інші послуги. Вона говорить, а тоді не хотіли б ви, у вас карточка під проценти 3,7, ми вам можемо зараз зменшити цей процент, тобто на 2%. Я говорю, ви извините, я в маршрутці, мені некогда, ну я не можу розмовляти. Вона, тоді я вам перезвоню. За кілька годин шахраї знову зателефонували жінці. Я не знаю, що зі мною відбувалося, вот, і я говорю, ну давайте, 2% – це добре. І вона говорить, от я бачу вашу карточку, давайте я вам зараз назову цифри, ви наберете цифри. Вот, и перечислите всю сумму, которая есть на моей карточке универсальной, переведете на свою же, на свой же счет. Так получилось, я перевела вот эти деньги, и она мне говорит, через 15 минут я вам перезвоню, и эти деньги опять назад к вам придут. То есть прошла, ну, деньги должны пройти оборот. Лише коли жінці не перетелефонували за 15 хвилин, вона зрозуміла – її ошукали. Вона кинулася дзвонити, та вже ніхто не відповідав, а згодом взагалі вимкнули телефон. Вона говорила, як її звати. Ну, правда, це може бути несуществуючий чоловік, називала фамілію, ім'я, отчество. Вона говорила про те, що вона 12 років працює в банку. Вона говорила про те, що якщо ви відкажетесь, тоді не пеняйте на банк. Вот, что у вас будут большие проценты, не ругайте банк. Вот. Понимаете, она говорила очень профессионально. Она вошла в доверие, она со мной очень так спокойно, хорошо, как бы откровенно вроде бы, как бы со мной разговаривала. Психологи пояснюють, шахраї під час розмови вираховують слабкі місця і починають на них тиснути. Болева точка – це страх потери или же соблазн. Да? Тобто, завжди йде якийсь момент, що ви можете щось зекономити, щось приобрести, щось отримати, либо же щось потеряти. Іменно це перша емоціональна болева точка, на яку включається чоловік. Второе немаловажное, что постоянно идет манипулятивное какое-то внушение. Человеку не дают времени подумать. Это зачастую какой-то цейтнот, только сегодня. Необходимо сделать эту операцию. Аби уникнути подібних ситуацій, психологи дають кілька простих порад. Научиться задавати вопросы, как в обычной жизни, так и когда вам звонят любые незнакомые номера. Спрашивают должность, название отделения, адрес, который находится по этому отделению. Поэтому очень важно, когда происходят какие-то телефонные звонки, психика реагирует очень эмоционально. Всегда нужно брать паузу. По возможности я перезвоню, спросить номер горячей линии телефона, на который нужно перезвонить. Водночас у банку радять ніколи не розголошувати персональні дані, зокрема термін дії картки, CV-код, кодові слова, та не здійснювати банківські операції на прохання людини, яка телефонує. Співробітники банку ніколи не телефонують за вашим номером телефону і ніколи не просять про те, аби здійснити якусь банківську операцію або назвати якісь свої персональні дані. Ошукана жінка вже звернулася у банк і поліцію. Після цього я, звісно, був шок. Я визвала поліцію. Інформацію за цим фактом правоохоронці внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею шахрайства. Наталка Маринець, Катерина Савінова, Валерій Клюєнко. Телевізійні новини СІБІН.